У мережі було оприлюднене відео розширення морської бази Очамчира прикордонної служби ФСБ Росії на території самопроголошеної Абхазії. На записі, ймовірно знятому з безпілотного літального апарата, видно готову частину бази та процес її розширення. Це може свідчити про передачу або вже передану базу під контроль Чорноморського флоту Росії, а також про розширення інфраструктури для прийому більшої кількості особового складу та кораблів більшої водотонажності. У жовтні 2023 року повідомлялось, що Росія планує створити військово-морську базу на Чорноморському узбережжі самопроголошеної Абхазії. Президент невизнаного державного утворення Аслан Джанія заявив, що була укладена угода про створення постійної військово-морської бази в Очамчирському районі після зустрічі з президентом так званої Російської Федерації самопроголошеним диктатором Володимиром Путіним. Абхазія була окупована Росією внаслідок гібридної війни проти Грузії в 1992-1994 роках і з того часу перебуває під контролем Кремля через маріонеткові уряди. Росія визнала незалежність Абхазії після свого прямого військового вторгнення до Грузії у 2008 році. Економічно та політично Абхазія повністю залежить від Росії, хоча Грузія вважає Абхазію окупованою Росією частиною своєї території. Рішення про створення бази для флоту Російської Федерації в Абхазії може бути зумовлено тим, що тимчасово окупований Севастополь більше не є безпечною гаванню для російських кораблів, а передислокація флоту до Новоросійська може призвести до того, що цей порт не зможе працювати як канал морського експорту російської нафти. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!